Привіт! Це Таня Петренко. Ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки, де я говорю про українську літературу і українське в літературі. Якось драматург другої половини 19 століття Михайло Старицький вирішив поставити на сцені «Травневу ніч» або «Утоплену» Миколи Гоголя. І для того, щоб поставити цей текст, він мав перекласти його українською. І от у мемуарах про Михайла Старицького його молодші родички згадують такий анекдот. Буцім сидить Старицький у себе у вітальні з купою різноманітних людей, вбігає в цю саму вітальню акторка і говорить: «Ви знаєте, Михайле Петровичу, тут якийсь Гоголь переклав вашу «Утоплену» російською мовою». І така гидота вийшла. Ось про цього самого Гоголя, а також про його першу книжку «Вечори на хуторі біля Диканьки» і відсоток українськості в Гоголя я і хочу сьогодні поговорити. «Вечори на хуторі біля Диканьки» – це перша книжка Миколи Гоголя, яку він написав у 1830-х роках. Треба сказати, що це час, коли в Європі панував романтизм. А романтизм означає, що письменники шукали для себе натхнення і матеріалу у народі, в народних піснях, в народних обрядах, звичаях, народній мові. Вони дещо ідеалізували цей самий народ, описуючи його якось так іделічно, буколічно. І от шукали таку собі нову Аркадію в сільській місцевості. От вони ідеалізували селян, ідеалізували весь їхній побут, з чим насправді потім будуть боротися у другій половині 19 століття реалісти, але це вже інша історія. І от до цієї тенденції доєднався і Микола Гоголь. А власне, оця от велика любов до всього народного призвела до пошуку різноманітних етнографічних матеріалів, на що підсідало багато тогочасних письменників. І письменників з Російської імперії, і письменників з Європи. Власне, Микола Гоголь не був єдиною людиною, яка цікавилася різноманітними народними матеріалами. Це був великий тренд в тому часі, всі цим займалися, і всі використовували цей матеріал як могли. Наприкінці 1820-х, на початку 1830-х Микола Гоголь не так давно переїхав до Петербурга, щоб от робити там кар'єру, і він зі здивуванням для себе помічає, що тут у Пітері всі страшенно люблять малоросійський матеріал, всі від нього фанатіють, він цим здивуванням ділиться зі своєю мамою в листах, і водночас незабаром він починає просити маму надсилати йому різноманітні українські етнографічні матеріали. Він просить побути для нього такою собі етнографічною експерткою, зробити невеличкі вилазки у свою челядь, розпитати її, що, власне, носили українці в давнину, якими є і були їхні обряди, якими є українські народні пісні і так далі, і так далі. Тобто, фактично, етнографічний матеріал для Гоголя збирала його мама, яка в цей час перебувала на Полтавщині. Крім етнографічних матеріалів, Гоголь просив маму також збирати різноманітні старожитності, якщо вона зможе їх дістати, і особливо наголошував на тому, що в дитинстві у річці Псел він часто знаходив стріли. І от якщо його мама також знайде ці стріли, хай неодмінно надсилає їх до Петербурга, тому що тут він знає людину, яка готова за це заплатити. А треба сказати, що проблеми у Гоголя на той час з грошима були, і ці самі гроші за різноманітні старожитності, які можна дістати десь там в українському селі, йому були потрібні. Звичайно, крім Гоголя, було безліч інших письменників, які також використовували якийсь етнографічний матеріал, які також зверталися до народу. Причому треба сказати, що в Російській імперії не робили особливого розрізнення, чи то є народ український, себто малоросійський, чи то є народ великороський, чи то є народ кавказький, тощо. Тобто вони більше звертали увагу на те, що це все разом слов'янські народи, і от відповідно ходили в пошуку матеріалів до цього слов'янського, загальнослов'янського народу. А те, що от вони якось відрізнялися своїми особливостями, це почало грати в пізнішому часі і, як на мене, призвело до, власне, поділу на національні літератури в пізнішому часі. Треба ще сказати, що український матеріал був особливо цікавим для Російської імперії, тому що це був екзотичний матеріал, а не екзотичний матеріал різноманітних народів, які проживали на території Російської імперії. Письменники теж звертали особливу увагу, от цей матеріал був в особливій ціні, так би мовити. Якщо говорити про саму книжку, то Микола Гоголь не лише зібрав під однією обкладинкою різні тексти на народному матеріалі, він також додав до цього тексту своєрідного оповідача. Тобто, якщо ми подивимося, то на обкладинці книжки написано, що її написав не Микола Гоголь, панич, а її написав Рудий Панько, тобто людина така доволі автентична, людина близька до народного життя. Таким чином Гоголь використовує теж доволі такий романтичний жест і надає більшої автентики тексту, ніж якби він підписав його от своїм ім'ям, прізвищем.
І, так би мовити, що не дозволено Юпітеру, те дозволено бику, що не дозволено паничу Миколу Гоголю, то дозволено рудому паньку. Відповідно, рудий панько міг вживати багато українських лексем. Вечори на хуторі біля Диканьки доповнювалися невеличким словничком наприкінці, словничком українських слів, які українські читачі цілком собі нормально зчитують, а великороси такого зчитати не можуть. І оскільки текст був для всіх, так би мовити, текст був для широкого вжитку в Російській імперії, то цей словничок був необхідний. Схожі словнички ми бачимо і в інші періоди в літературі, зокрема в сучасній літературі, в галицьких текстах такі словнички є необхідністю. От, скажімо, коли Винничук друкував свої романи, то необхідним був цей, власне, перелік галицизмів і пояснення, що вони означають. Треба було якось вживатися в цю специфічну галицьку лексику, яку розуміли далеко не в всіх регіонах України. Те, що оповідач тексту Рудий Панько вживає там і там українські словечка, означало те, що всі герої цього тексту насправді спілкуються українською мовою, що українська мова в текстах Гоголя, принаймні в текстах цієї книжки, звучала би набагато органічніше, ніж російська, але оскільки текст призначався для широкого загалу людей в Російській імперії, їй необхідно було писати російською мовою, щоб от бути всім зрозумілою. Схожий випадок ми знову ж таки можемо спостерігати в багатьох сучасних літературах, в багатьох сучасних фільмах і мультиках. Скажімо, коли ви дивитеся фільм чи мультик, раптом там починають з'являтися іспанські словечка, ми розуміємо, що от таким чином автори цього продукту намагаються показати нам, що насправді все відбувається іспанською мовою, але щоб цей текст, цей фільм могло зрозуміти більше людей, от все це зроблено англійською мовою. От щось схоже було у Гоголя з російською мовою, мовою Російської імперії. Говорячи про вечори на хуторі біля Диканьки, треба сказати, що не завжди в українському перекладі вживалося саме слово «вечори». Доволі часто вживалося слово «вечорниці», тому що Гоголь, власне, писав про вечорниці, про тусівки в українському селі, де хлопці співали, дівчата співали, відбувалися різноманітні ігрища, відбувалися різноманітні розповідання страшних історій, тобто нас відсилають до доволі конкретних народних реалій, а не до просто романтичних вечорів в українському селі. Говорячи про власне зміст вечорів на хуторі біля Диканьки, мені здається, про цей простір можна говорити як про своєрідну українську Атлантиду. Треба сказати, що романтичні письменники доволі часто говорили про народ і народні локації, як про таке собі буколічне, іделічне царство, де всі селяни є прекрасними апріорі, вони є наївними, а відповідно чистими, в їхні серця ще не забрався якийсь гріх, який панує в місті, який панує в культурі. От, власне, треба і очистити культуру до цього народного рівня, до рівня прекрасних народних обрядів, прекрасних народних пісень. А те, що в селі теж можуть пити, можуть зраджувати, можуть вбивати, можуть лаятися, це вже якийсь от інший елемент, який прийде в літературу про народ швидше в другій половині 19 століття, і там вже прозаїки і інші культурні діячі матимуть якось із цим справу і матимуть якось вирішувати цю проблему. А зараз, в першій половині 19 століття, все ще панує оце от уявлення про прекрасний народ, про наївний народ, в якому от всі жести, всі слова варті того, щоб їх записати, варті того, щоб їх оспівати, так би мовити. І при цьому мені здається, що вечори на хуторі біля Диканьки є саме Атлантидою, бо цей прекрасний світ, він не просто захований за українськими полями, ріками, лісами. Це світ, який до певної міри зникає. Зрештою, Гоголь звертається дуже часто не до сучасності, а до української старовини. Конкретніші історичні події чи постаті будуть виникати в його другій збірці «Миргород», але все одно у вечорах на хуторі біля Диканьки є позначення того, що це от не сучасність, це час минулий. І відповідно ця от українська Атлантида повільно зникає і розчиняється в історії. Скоро її не стане. Це ще от такий от останній погляд, який можна кинути на це прекрасне царство, поки його не затопить річище сучасної історії. Говорячи про світ вечорів на хуторі, варто сказати, що це світ язичницький. І, власне, в цьому є його фішка. Всі ці чорти, відьми та інша нечисть, яка з'являється в Гоголя, це наслідок того, що українське село доволі довгий час було язичницьким і зберегло свої язичницькі традиції. Ми розуміємо, що коли Володимир хрестив Русь, він не скасував язичництво, просто впродовж століть воно трансформувалося, якось асимілювало з християнством, мутувало. І, власне, до того стану, до якого воно мутувало на 1830-ті,
ми і бачимо його в Гоголя. Треба сказати, що світ вечорів на хуторі – це світ язичницький, світ, в якому містичні сили оцих самих русалок, чортів і відьом є набагато важливішими і набагато сильнішими і за християнські, і за світську владу. Я би це хотіла розглянути на прикладі тексту «Травнева ніч або утоплена», в якому ми, власне, маємо таке собі протистояння двох влад – влади світської і влади містичної. Влада світська у цьому тексті представлена батьком головного героя, який є сільським головою. І оцей самий батько поводиться не за правилами, він порушує гармонію цього світу, тому що от він вважає, що він має бути таким місцевим міні-тираном чи що вся влада має бути в його руках. Він залицяється до дівчини, яка подобається його сину, тобто він, старий чоловік, залицяється до молодої дівчини і от не хоче, щоб все відбувалося якось по-нормальному, так би мовити, щоб молодь була з молоддю і старі туди не пхали свого носа. Ні, от він відчуває, що він має цю владу, і він може отримати будь-яку дівчину, яку він захоче, що він може покарати будь-кого, кого захоче. Зрештою, він відчуває себе в владній вертикалі, тому що він постійно наголошує на тому, що свого часу він сидів поруч на бричці з царицею, відповідно, от своє місце у владній ієрархії він отримає, і він його чітко бачить. І будь-які демократичні способи якось вплинути на цього голову, тобто поговорити з ним, або якось висміяти його на тих самих вечорницях, не діють. Він от говорить, що він посадить всіх, хто діє неправильно, що він зараз влаштує тут закон і порядок. І для того, щоб відновити хитку справедливість у цьому світі, герой звертається до сили містичної, до русалки. Гоголь не описує це звернення якимось таким безпосереднім чином, воно відбувається випадково. Просто головний герой робить послугу утопленій, послугу русалці, і вона натомість винагороджує його. Загалом мотив знайомий нам з казок, тому що це казковий мотив, коли ти робиш послугу от потойбічній силі, вона робить величезну послугу тобі. І от ця русалка фактично і вирішує всю цю ситуацію, повертає гармонію у цей сільський світ, залишає молоду дівчину молодому хлопцеві і певним чином от усуває за дужки цього поганого світського голову. І таким чином от влада русалки, влада містичної сили, влада особи померлої є в цьому тексті важливішою за світську владу. Тут треба ще сказати, що образ русалки – це фактично відсилання до культу мертвих, до культу предків, які мають охороняти всіх в цьому селі. Тобто ми бачимо, знову ж таки, відгомін язичницької традиції. Ми бачимо, що в цьому світі вечорів на хуторі, є безліч різноманітних артефактів. Я вже згадувала, що Гоголь писав мамі, що от, знайдеш якісь старожитності, обов'язково надсилай, я це продам. Якби Гоголь жив в сучасному світі, з нього вийшов би непоганий рекламник, тому що фактично він наділяє одяг та інші артефакти у своїх текстах містичними властивостями. Він надає їм от такої особливої ваги. Коли ми бачимо у його текстах червону свитку, яка є містичним артефактом, та інші речі, от нібито не з цього світу, ми можемо згадати про такий типовий міфологічний казковий сюжет, коли герой вирушає в інші світи, в потойбіччя, чи на небо, чи під землю, чи ще кудись, і от там знаходить якісь специфічні артефакти, які потойбічні сили охороняють, які охороняє той самий чорт, скажімо. І от такі артефакти потім герой казок зазвичай приносить на землю і якось ним користується. І якщо згадувати, як його герої, там, скажімо, шукають скарб на зачарованому місці, то треба думати про те, що, напевно, цей герой шукає скарб десь на могилі, тому що в старовину різноманітних вождів та правителів ховали не просто так, їх ховали в оточенні їхніх речей, в оточенні їхніх скарбів. І от коли треба герою знайти цей самий скарб, то навколо з'являється купа чортівні, що насправді з міфологічного погляду доволі логічно, тому що от людина залазить на цвинтар, на територію мертвих, і там цей скарб буде охороняти безліч чортівні, безліч потойбічних сутностей. От в цьому сенсі можна якось зрозуміти, чому світ Гоголя є саме таким, а не інакшим, чому ці от потойбічні перешкоди постійно постають. Далі я пропоную залишити дещо позаду містичні та язичницькі елементи текстів Гоголя і сказати пару слів про барокові елементи у його текстах.
Річ у тім, що література того часу – це література доволі таки висока. Говорити там про секс, про їжу та про інші такі земні акти було не прийнято. Література мала бути доволі піднесеною, а власне постать поета, постать того, хто пише, мала бути доволі піднесеною. І в цьому сенсі романтичні герої і романтичні оповідачі ставали в пригоді для письменників. Тому що те, про що не можна писати Паничеві Миколі Гоголю, про це можна писати Рудому Панькові, звичайному пасічникові. І спостерігаючи, як, власне, описує світ цей самий оповідач Миколи Гоголя, ми можемо побачити, що він не цурається якоїсь лайки, що він не цурається еротичних і кулінарних сцен. І в цьому сенсі він є продуктом українського низового бароко, тому що якщо от у піднесеному високому бароко треба було говорити красивою мовою, мовою ненародною, то низове бароко – це якраз про народну мову, про злягання, про кулінарію, про різноманітні такі народні жартики. І, власне, у Гоголя в «Вечорах на хуторі біля Диканьки» є цікавий такий кулінарно-еротичний момент, який би я хотіла особливо відзначити. У його Сорочинській ярмарці є сцена, де дружина зраджує своєму чоловікові, причому ми не спостерігаємо, власне, сцени зради, ми не спостерігаємо чогось такого тілесно-сексуального, натомість ця зрада представлюється через кулінарію. Ми бачимо, що жінка зі своїм коханцем сидять і вона його годує. Причому вона його годує їжею, і він говорить: от, а коли ми вже перейдемо до іншого частування, так би мовити. І коли повертається чоловік цієї самої жінки зі своєю компанією п'яних друзів, ми бачимо цього самого горе-коханця з вареником в роті. І ми можемо інтерпретувати всю цю сцену, коли жінка годує свого коханця їжею, не в кулінарному сенсі, а в сенсі еротичному. От таким чином, не в прямий спосіб, Гоголь нам може показати, як відбувається якесь зваблення, як відбувається щось сексуальне в цьому домі. Наступний момент, який я хочу проговорити, це момент з простаками в Миколи Гоголя. Власне, я вже сказала, що для романтичних письменників народний матеріал і люди з народу, вони є всі такими прекрасними і прекрасними у своїй наївності. І от в цьому сенсі я би хотіла згадати про «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя і про Вакулу, який там діє. І порівняти те, що відбувається з Вакулою, з іншим українським текстом, теж з російськомовним текстом, романом «Пан Халявський» Квітки Основ'яненка, в якого теж там діє українець-простак. Ми всі добре пам'ятаємо, що Вакула летів на чорті до Петербурга по черевички для коханої, ті самі черевички, які носить цариця. Але чи пам'ятаєте ви обставини і деталі, які змальовує у зв'язку з цим Гоголь? Річ у тім, що коли Вакула з'являється в Петербурзі, йому все є дуже дивовижним, він такого ніколи не бачив. Він дивиться на всі ці брички, які з'являються, і думає, що от в такому точно їздять якісь от великі пани, якісь голови села або що, і от його дивує це багатство. Він бачить це все через призму своєї сільської свідомості. І коли справа доходить до візиту козаків до цариці, а козаки не просто приїхали до цариці, вони приїхали тому, що їм треба обговорити проблему козацьких привілеїв, проблему козацьких прав. І коли врешті-решт цариця питає їх, що ж ви, власне, хочете, вони витримують якусь таку дипломатичну паузу, але цю дипломатичну паузу не витримує простак Вакула. Він вирішує, що цариця ж питає, чого ви хочете, то я зараз відповім, чого я хочу. І він починає розповідати їй, що йому треба для повного щастя тільки черевичків, як у цариці. Починає цариці задвигати різноманітні компліменти і от зводить всю серйозну розмову на нівець. В цій сцені ми можемо бачити, що Вакула є таким своєрідним сільським простаком, нездатним мислити ширшими якимись категоріями, нездатним до дипломатії, який абсолютно не розуміє того, що, власне, відбувається у цьому от великому світі, про що, власне, козаки приїхали говорити з царицею, що це насправді доволі серйозно. Ні, він залишається в межах своїх таких сільських уявлень, сільських бажань, простацьких бажань. Все, що йому треба, це черевички, решта світу його не обходить. Такий, насправді, доволі показовий момент і в тому світі, в світі 19 століття і в сучасному світі, тому що якщо ми спитаємо будь-якого представника простого народу, що вам треба для повного щастя, ніхто ж не буде говорити про якісь великі реформи, ніхто не буде говорити, дивлячись от з такої якоїсь дипломатичної перспективи на світ, з перспективи політичної. Всі будуть говорити про якісь власні побажання. А чого хоче простий народ? Щоб платити за комуналку було менше, щоб їжа коштувала якось краще, щоб зарплати, пенсії були більшими. Ну, власне, все
те, що ви самі без мене знаєте. Те саме транслює і Вакула Миколи Гоголя, тому що є він звичайним сільським простаком, який не може побачити щось от понад це. Він на це не навчений, він до цього не пристосований. І, власне, цей образ мені перегукується з паном Халявським, тому що там теж є образ українця в Петербурзі, українця, який виступає там саме в тій ролі, що з нього можна посміятися. От він приїжджає у столицю, і він там є провінціалом у столиці, який все бачить зі своєї провінційної перспективи. Там відбувається купа кумедних сцен, де от він звик до того, що сир – це творог, а в Петербурзі чомусь продають сир твердий, взагалі непридатний до вживання в тих стравах, в яких він звик його вживати. Він там кілька разів платить за ту саму виставу в театрі, тому що він не знає, що можна вийти і зайти по тому самому квитку. І відбувається багато інших таких речей, які виявляють, що життя в провінції, життя в столиці – це різне життя, це різні культури, різні якісь норми. І що надзвичайно прикро, тут українець постає таким простаком, наївним простаком, який є зручним для такого от висміювання. Для того, щоб висміяти провінціала, можна просто показати от українця в Петербурзі. Власне, цих два тексти перегукуються, і треба сказати, що це два тексти написані от приблизно в ті самі роки. Якщо самі по собі «Вечори на хуторі біля Диканьки» – це важливий український текст, текст збудований на українському етнографічному матеріалі, текст, з якого, власне, виходить дуже багато інших цікавих українських ініціатив, які є важливим для української літератури, для українського культурного процесу, то з самою постаттю Миколи Гоголя є певні проблеми. Він є продуктом тогочасної імперії. Я не бачу от в його листуванні того часу написання «Вечорів на хуторі» чогось такого специфічно українського. Він шукає кар'єру в столиці Російської імперії. Він тусить з усіма видатними російськими письменниками. Якщо ще років 15 тому можна було говорити, що Гоголь дружив з Пушкіним, і пишатися якось цим фактом у світлі власної постколоніальної сліпоти, то сьогодні цей факт не дуже тішить. А натомість Гоголь справді тусив з Пушкіним та з іншими російськими письменниками. Він не бачив в цьому якоїсь проблеми, він не потрапив до якоїсь специфічної української тусівки. І це насправді багато чого пояснює, тому що як ми подивимося на формування української культури другої половини 19 століття, то потрапляння у правильну тусівку і ставало визначальним чинником для формування українських поглядів у багатьох українських культурних діячів. З Гоголем такого не трапилося, середовище ще було не розбудоване, воно ще мало сформуватися, а колишня українська культура собі зникала разом з цією прекрасною українською Атлантидою, про яку я говорила, а нова українська культура ще не постала. І, відповідно, от він опиняється в лабетах Російської імперії, в лабетах її якоїсь там кар'єрної стежки. Треба сказати, що Гоголь не боготворив якимось чином Петербург, навпаки, він його страшенно критикував, і в одному з листів до матері він навіть писав, що всі ці провінціали, які їдуть робити кар'єру до Петербурга, це просто безумці, краще б вони позалишалися по своїх маєтках, по своїх провінціях, і там би вони могли зробити набагато більше чогось корисного для суспільства. Тобто це якийсь такий момент визнання своєї провінціальності і визнання того, що в себе на провінції він, напевно, міг би зробити щось краще і більше. Це було присутнє в Гоголя, але я не бачу, щоб це ставало лейтмотивом у його листуванні. Тому це якийсь такий поодинокий момент. Так, він, напевно, певною мірою шкодував, що подався до Петербурга, але подався і вже подався. Мені здається, що говорити сьогодні про намагання Миколи Гоголя якось пристосуватися у культурному кліматі Великої Російської імперії дещо простіше, ніж це було раніше, тому що ми можемо провести певні паралелі із сучасністю, із сучасними письменниками. Скажімо, з американською літературою, в яку потрапляє безліч африканських письменників, і які у своїх творах осмислюють те, що з одного боку от вони втрачають якісь зв'язки зі своєю початковою культурою, що вони так чи інакше виховуються вже з уявленнями про успіх американського зразка, про успіх європейського зразка. Далі вони їдуть в якісь американські європейські університети, намагаються там робити якусь кар'єру, і далі вони стають такими постатями і не туди, і не сюди, постатями між. Тому що стати своїми в Європі чи в Америці їм не вдається, їх все-таки щось постійно вирізняє,
А повернутися назад вони вже не можуть, тому що от вони є інфіковані цією новою великою культурою, і вони так чи інакше будуть носити свій тягар з собою. От мені здається, Микола Гоголь теж є такою собі постаттю і не туди, і не сюди, і повністю в російську культуру, в російську літературу він не входить, і до українства, до своєї провінції він повернутися не може, і такої можливості в нього ще немає, бо він не бачить майбутнього за чимось українським. Треба ж все-таки трошки дивитися на той час і на ті обставини його очима, а не нашими очима. Це ми з вами знаємо, що далі Україна почне процвітати, українська культура почне проростати і розростатися, а він то цього ще не знав, у нього свої дещо інші погляди на світ були. Це саме відбувається у багатьох африканських, індійських, шрі-ланкійських і так далі письменників, або принаймні в їхніх героїв, які опиняються і не туди, і не сюди, і хочуть якось сказати щось світу про себе, а щоб сказати щось світу про себе, треба послуговуватися не якимись маргінальними мовами, а великими мовами, себто англійською мовою. От те саме мусив робити свого часу і Микола Гоголь. Щоб його український матеріал читали, треба було цей матеріал викладати російською мовою, так, вставляючи українські слова для колориту, але все-таки робити це російською мовою, шукати собі шляху в Російській імперії, в російській культурі і літературі, як би прикро це не звучало. Тим не менш, його текст від цього не втрачає своєї українськості. Багато українських літературних критиків подальшого часу зазначали, що попри те, що діалоги у вечорах на хуторі біля Диканьки ведуться російською мовою, набагато органічніше вони звучать в перекладі. І ключем до цієї органічності стають самі натяки Миколи Гоголя, який розсипає своїми текстами і українські слова, і вставки з українських народних пісень, чи якісь цитати з Котляревського, наприклад. Але писати українською мовою цілком він не міг, йому би таке на думку не спадало. Не спадало би, як на мене, передовсім через відсутність середовища, через відсутність того, для кого це робити. Такого середовища у Миколи Гоголя не було. І от, відповідно, він вливався в контексти іншої культури, намагався якось через неї показати цей прекрасний, наївний, романтичний український світ. Світ, з якого насправді потім вийшло багато прекрасних вже україномовних культурних продуктів пізнішого часу. І одним з таких культурних продуктів стала п'єса Михайла Старицького «За утопленою» Миколи Гоголя. Та сама п'єса, яка українською мовою для акторки, яка мала брати участь у цій постановці, звучала набагато органічніше, ніж от російський оригінал самого Миколи Гоголя. От такі парадокси в нашій культурі. На цьому в мене все із Миколою Гоголем. Я дякую вам за увагу, дякую, що були сьогодні зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій Patreon. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!